У п'ятірці найсильніших команд України завершує сезон збірна Черкаської області з хокею на траві. Про це інформує профільна федерація. Напередодні наші спортсмени повернулися із Греції. Там відіграли фінальний тур чемпіонату України у вищій лізі. На перемогу претендували 9 команд. Черкащани провели 3 поєдинки зі збірними із Житомирщини та Вінниці. Зрештою, оформили 1 нічию та 2 поразки і завершили сезон на 4-й сходинці національного чемпіонату.